Негода продовжує вирувати областями України. Цього разу сильні снігопади охопили Дніпропетровський та Запорізький регіони. Як справляються там із надзвичайною ситуацією, у репортажі наших кореспондентів. Запоріжжя замітало снігом напередодні увесь день. Він припинився лише сьогодні зранку. Через це вночі на трасах області повністю заборонили рух вантажівок. Заночувати на Харківській трасі у своїх фурах довелося майже 170 водіям. Найбільш небезпечна ділянка траси в зв'язку з рельєфом місцевості – це часті підйоми та спуски. Ми були змушені разом з представниками Національної поліції зупинити цей транспорт, а деякі водії, велика їм подяка за це, зупинилися самостійно. За добу рятувальники витягли із заметів 10 автомобілів та врятували від переохолодження 14 людей. Четверо з них – діти. Наразі ситуація на автошляхах контрольована, запевняють рятувальники. Усі дороги відкриті. Боролися зі снігопадом і в самому Запоріжжі. Ми звикли вже к таким непогодам. Ми їх чекали, дождалися. Правда, сутки там багато, багато снігу. Тяжело. Поки техніка чистила дороги, двірники розрібали кучугури на тротуарах. Проблем особих нету, лиш би сніг не валив. Дав нам убрати те, що вчора навалило, щоб було чисто, удобно, не скользко. Де потрібно, посипаємо. Допомогти прибирати сніг комунальники закликали і місцевих підприємців. Это должны делать все субъекты предпринимательской деятельности. Возле парикмахерских, возле своих магазинов, возле кафе, киосков, наливаек и тому подобное. За даними синоптиків, циклон вже залишив Запорізьку область, тож поки що сильних снігопадів тут більше не очікують. Мало і у Дніпропетровській області. Цієї ночі випало близько 30 сантиметрів снігу. На більшості трас досить слизько. Через це напередодні у кювет злетів рейсовий автобус. Водій не впорався із керуванням. У салоні було 10 пасажирів. Двоє дістали травми. У чоловіка забій грудної клітини, у жінки – ключиці. Обох доправили до лікарні Кривого Рога. Нині через негоду у них аншлаг, кажуть медики. У мене, извиняюсь за вражение, 8 чоловік на прийому і двоє в операційному. Я маю з вами пообщатися. Два слова можна? Ні. Цієї ночі у сніжному полоні на одній з трас опинилися десятки автівок. На гарячу лінію рятувальників надійшло більше 20 викликів. У кювети позлітали не лише легковики, а й вантажівки. У заметах застрягли і карети швидкої допомоги. Відмічалися незначні затори близько 8-9 машин. Це у нас по Кирничанському району поблизу села Адамівки. Буквально за годину-дві там стан був налагоджений. Близько 4 випадків було надання допомоги швидким медичним допомогам, які слідкували на виклик або з виклику. У самому Дніпрі дороги чисті. Усю ніч їх розчищали комунальники. Вивели до 100 одиниць техніки. Проте прогнози синоптиків невтішні. Кілька днів сніг валитиме і далі по всій області. До того ж, дещо похолодніше. Сергій Бордюжа, Олена Мендалюк, Ігор Воробій, Євген Куденцов. Новини, телеканал «Інтер».